Громадські слухання щодо збільшення тарифів КП «Дніпроводоканал» на наступний рік пройшли досить знервовано. І навіть за присутності муніципальної гвардії та поліції. Обговорити причини, через які вартість на послуги водопостачання та водовідведення зростуть у наступному році близько на 30%, прийшли біля 100 городян, більшість з яких – співробітники підприємства. В КП «Дніпроводоканал» пояснюють, збільшення тарифів економічно обґрунтоване, адже зросла ціна на енергоресурси, реагенти, збільшилася мінімальна заробітна платня тощо. Проте активісти громадської організації «Об'єднання українського народу «Дух нації» проти підняття вартості на послуги комунального підприємства, адже вважають, відповідних підстав немає, тариф непрозорий, та самі громадські слухання пройшли з порушеннями. Основные моменты – это заработная плата работников водоканала, которая наконец-то, возможно, будет приведена в соответствии к ГОЗовой угоде. Раз. Во-вторых, будет конкурентоспособна с аналогичными заработными платами в ГАУЗе, в которой мы работаем. Далее – это повышение энергоресурсов, повышение стоимости реагентов. Электроэнергию вы видели, что даже при условии того, что она и поднялась по ее стоимости, и мы планируем, что она будет подниматься и дальше, все равно в структуре тарифа, который вы увидели, это минус миллион там, с небольшим. Ряд есть питань по прозорості цього тарифу, тому що, наприклад, яка кількість реагенту буде закуплена, яка кількість електроенергії буде витрачена на 2019 рік. От цих макроекономічних показників не представлено було сьогодні.